Добрий вечір, дорогі друзі, колеги. Мені дісталася тема доповіді протипокази до вакцинації. І хоча насправді це вважається популяційно невелика ніша пацієнтів, які мають протипокази до вакцинації, справжні протипокази, але і тут ми маємо пам'ятати той факт, що вакцинація завжди в інтересах пацієнта. Тобто отримати захист є важливо для пацієнта. І хочу почати з клінічного прикладу. У мене теж щось не хоче воно... А, є, вже. Хочу почати з клінічного прикладу, щоб, так би мовити, проілюструвати на випадку. Дівчинка 5 років з діагнозом ювенільний ревматоїдний артрит, персистуючий, достатньо важкий, яка з 4-річного віку отримує метотрексат, і це само по собі говорить про важкість хвороби, в віці 5 років захворіла на вітрянку. Отримувала симптоматичну терапію, яка проте не запобігла поширенню подальшому хвороби, і на 5-ту добу дитина госпіталізована в важкому стані в інфекційну лікарню. Не хоче воно переключати, може десь, ага. Отже, вона поступила в інфекційну лікарню в важкому стані з фебрильною гарячкою, з проявами інтоксикації, генералізованою висипкою, незначним кашлем, але важкою дихальною недостатністю. І отакою рентгенівською знимкою, де, як ви бачите, практично тотальне ураження легень, яке в даному випадку, до речі, могло бути не лише вітрянковим. І терапія перекривала все можливу флору, яка могла би таке ураження легень спричинити. Тобто, крім ацикловіру, який етіопатогенетично для вітрянки був застосований, поважні антибіотики, бісептол, оскільки так може і пневмоцист на пневмонія в імуноскомпрометованої особи виглядати, і флуконазол, і імуноглобуліни довенні, і оксигенотерапія. Дитина ця вижила. Була позитивна рентгенологічна і клінічна динаміка, і все з нею зараз є добре. І звідси виникає питання, чи перехворіла би вона на таку вітрянку, якби була вакцинованою? Очевидно, ні. Так? І, звичайно, якщо б ця інфекція входила в нас в календарі, дитина отримала в річному віці, все могло би бути інакше. Тим не менше, якщо йдеться про встановлений уже діагноз і призначену імуносупресивну терапію, то згідно існуючих на сьогоднішній день рекомендацій, навіть не рекомендацій, а наказу, так, який ми зобов'язані виконувати, імуносупресивна терапія цитостатичними препаратами, ну і якщо б це були ще й гормони, а в даному випадку тільки цитостатик, то в даному випадку вона насправді мала протипоказ до вакцинації. Скажу маленьку ремарку, що в світовій практиці, якщо призначення метотрексату для даної дитини в 4 роки не було б невідкладним, так, тобто по важкості стану, інколи прийора ми можемо зачекати і не призначати прямо сьогодні, а ще подумати, деякий час призначаємо чи ні, то таку дитину можна би було встигнути провакцинувати від вітрянки до призначення метотрексату. Така би тактика була для неї ідеальною в нашій країні. От, проте, самі розумієте, що не завжди вакцина є в наявності, не завжди лікар-ревматолог подумає ще й про такі обставини, так, які можуть в подальшому житті становити небезпеку. І тому сталося так, як сталося. Але цей приклад демонструє, власне, цю важливість проблеми, що протипокази до вакцинації треба надавати обґрунтовано. І не завжди наявність захворювання само по собі автоматично перекреслює нам можливість вакцинації. Далеко не завжди. Отже ж, протипоказання до вакцинації, по-перше, є надзвичайно рідкісними. Насправді, надзвичайно рідкісними. Таких дітей є дуже малий відсоток в популяції. І повинні надаватися лише в виняткових випадках, якщо це тільки не наявність анафілактичної реакції на попереднє введення вакцини або компонентів вакцини. І навіть в сумнівних ситуаціях співвідношення ризику і користі зазвичай вказує на переваги вакцинації в порівнянні з ризиком хвороби при природньому інфікуванні, як ви властиво мали можливість переконатися на щойно наведеному прикладі. Звідки ж ми беремо
оце поняття протипокази, які обґрунтування для того, щоб надавати при тій чи іншій патології протипоказ. Ну, по-перше, імуногенність вакцини. Якщо пацієнт отримує імуносупресивну терапію в тяжкому режимі, в високих дозах, очевидно, він може не відповісти на вакцинацію, і таким чином ця вакцинація буде просто, ну, скажімо, неефективною на майбутнє. То саме стосується пацієнта, який має тяжкий ступінь імуносупресії, наприклад, при СНІДі, чи пацієнт, який має глибокий ступінь імунодефіциту вродженого, так, генетично детермінованого. Навіть якщо ми його вакцинуємо безпечною для нього неживою вакциною, він на неї просто навряд чи відповість. Так? Ну, ніби так. Так? Тобто імуногенність, буде вона чи не буде, має важливе значення. Друге – безпека вакцинації. Так, звичайно, ми не зацікавлені отримати НППІ чи тим більше ускладнення від вакцини, якщо ця вакцина принесе явну шкоду пацієнту, наприклад, при наявності алергії на компоненти вакцини, то, звісно, ми її, очевидно, вводити не будемо. То саме для пацієнтів з імунодефіцитами. Якщо йдеться про важку ступінь імунних порушень у пацієнта, то жива вакцина може спричинити вакцину-асоційоване захворювання, і, відповідно, теж шкода здоров'ю може бути серйозною. В зв'язку з тим, скоріш всього, вакцина вводитись не буде. Ну і нарешті останній пункт, біля якого я ставлю три знаки питання – це вакциноасоційований ризик загострення хронічного захворювання чи ускладненого перебігу гострого захворювання. Насправді, як ми з вами вже сьогодні чули, імунна система дуже розумна і може одночасно відповідати на колосально велике число антигенів. Тому, якщо ми навіть хворому пацієнту, я маю на увазі гостре захворювання, будь-яке інфекційне, вводимо ще декілька антигенів, то імунна система справиться, причому відповість, і причому шкоди, скоріш всього, не буде. Тим не менше, це є ситуація сумнівна, і при гострому захворюванні нема проблем почекати кілька днів, чи навіть кілька тижнів, допоки пацієнт одужає. Зазвичай так? Ну, звичайно ж так. В реальному житті так. Бо якщо пацієнт до вас прийшов лікувати гостро-респіраторну, навряд чи ви його умовите в цей же день вакцинуватися. Навряд чи. Хоча є ситуації, і в світі це широка практика, що пацієнт, якщо він особливо соціально ненадійний, він може бути і часто вакцинується на заході, там, скажімо, вводиться пацієнту антибіотик і вводиться вакцина, бо наступного разу невідомо, коли він там попаде в поле зору медика, і тому, властиво, це не є категорична заборона. Так? Інше питання стосується хронічних захворювань, так? Тому що при хронічних захворюваннях, зокрема в нашій країні, ми часто стикаємося з тим, що думка лікуючого лікаря по основній патології буде переважати думку сімейного лікаря чи навіть імунолога з питання вакцинації. Так? Тому якщо невролог чи там, не знаю, хто ще, гематолог, хто в нас ще особливо, скажімо, проявляє некомпетентність по відношенню до вакцин, якщо ці спеціалісти сказали пацієнту, що вакцинувати його не слід, то, скоріш всього, він і нас не послухає, так? Тому в даному випадку йде мова про те, що кожен лікар в своїй спеціальності має знати, як вакцинувати дітей з цією патологією. Отже ж, чим визначаються на практиці протипокази до вакцинації? Звичайно, чинним наказом МОЗ України. Ми зобов'язані виконувати, навіть якщо там, ну, є якісь речі, з якими ми можемо там не погоджуватися, так? І, звичайно, ми не повинні самі додавати щось до того переліку, який там і так достатньо є великим. Так? Більше того скажу, що в багатьох країнах світу цей перелік дещо менший, ніж в Україні. Як Федір Іванович казав, чинна інструкція до вакцини, це теж важливо, бо якщо в чинній інструкції до вакцини прописані якісь протипокази, виводити вакцину із пацієнтом щось не так, то, звичайно, тут вину лікаря якби доволі просто юристові будь-якому довести. Ну і нарешті хочу сказати, що як в всіх медичних питаннях, так і в цьому питанні, я б думала, що в цьому питанні також, ми можемо використовувати протоколи та настанови інших країн. Так, ви знаєте, напевно, що були такі листи від Міністерства охорони здоров'я, де, в принципі, дозволено в Україні використовувати міжнародні протоколи і настанови в лікуванні різних хвороб. Так, то звідси питання, чому ж би ми не могли застосувати це по відношенню до вакцин.
Тим більше, що наявні в вільному доступі гайдлайни багатьох країн. Тут на слайді я представила гайдлайн щодо протипоказів до вакцинації і застережень до вакцинації американські. На сайті CDC ви їх можете відкрити в вільному доступі, які є розроблені і поширені від надзірчого комітету з імунізаційної практики. Advisory Committee of Immunization Practice. Так? От. Зокрема, цей протокол, цей гайдлайн є дуже деталізований, набагато більш деталізований, ніж наш наказ. Тобто відповіді на дуже багато питань, які не освітлені в нашому наказі, або освітлені, скажімо так, в такий спосіб, що у вас залишаються ще питання, можна попробувати знайти відповідь з посиланням, власне, на гайдлайн американський. Отже ж, вернусь ще назад. Ви бачите, що називається він не тільки протипокази, а і застереження. Так? Отже ж, що розуміють під протипоказами, а що розуміють під застереженнями? Протипоказом є той стан, який підвищує, значно підвищує імовірність серйозної побічної реакції. І якщо наявний протипоказ, вакцину вводити насправді не можна. Візьмемо питання алергії, так, на даний тип вакцини. Пересторогою є ситуації, які вимагають ретельного аналізу. Тобто слід проаналізувати користь і ризики в зв'язку з можливим введенням конкретної вакцини. Якщо аналіз показав, що користь від вакцинації перевищує ризик, то вакцину можна і слід використовувати. Якщо ситуація є такого рівня, де ви самостійно приймати рішення не можете, то ви, напевно, знаєте, що діють імунологічні комісії, де можна розглянути це питання і, так би мовити, прийняти рішення навіть консиліарно, що доволі часто ми робимо в нашій лікарні в таких от випадках, які одному конкретно взятому лікарю, мені чи Яриму Димчу, чи Ярині, представляють знак питання. Ми тоді збираємося і вирішуємо це сумісно і оформляємо протокольним рішенням. Отже ж, перейдемося коротко про деякі типи вакцин. І з огляду на те, власне, з огляду на те, що не завжди ви в наших наказах знаходите точні відповіді, і з огляду на те, що міжнародні документи в деяких питаннях мають трактування більш точні, ніж документи наші. Отже ж, вакцина проти гепатиту Б. Протипоказом, точно протипоказом, є тяжка алергічна реакція, наприклад, анафілаксія, після введення попередньої дози або на будь-який з компонентів вакцини. А пересторогою є, наприклад, середньої тяжкості або тяжке захворювання з лихоманкою або без. Тобто не мусить бути ідеально здоровою людина, щоб їй можна було чи не можна було ввести вакцину від гепатиту Б. Тут йдеться про гостре захворювання, але згадаємо ті хронічні ситуації. Пацієнт з хронічною нирковою недостатністю має дуже добре здоров'я. Ні, точно не добре, правда? І ми його вакцинуємо, тому що знаємо про величезний ризик, і ремісії в нього ми не очікуємо ближчим часом. Тому навіть при хронічних захворюваннях оце правило діє лише як пересторога, але зваживши ризики і користь, ми вибираємо вакцинацію. Ну і сьогодні вже було згадано, що вага дитини не менше 2 кг також є пересторогою. Проте, якщо дитина народжена від HPS позитивної матері, то це буде пересторога, але зовсім не протипоказ, а навіть показ до того, щоб вакцинувати цю дитину рано, з тою оговоркою, що дози сумарно дитина має отримати не 3, а 4. Ротавірусна вакцина. Це вакцина, як ви знаєте, жива. І протипоказанням абсолютно точно теж будуть тяжкі алергічні реакції після введення попередньої дози, але пересторог тут є значно більше. Хронічна патологія шлунково-кишкового тракту, інвагінація кишечника в анамнезі, а також порушення імунітету, оскільки йдеться про вакцину живу, а також гострі захворювання, які оцінені як середньої тяжкості або тяжкі. Отже ж, що стосується порушень імунітету, з практики можу сказати так, що дитині до 6 місяців дуже важко, так от, скажімо, сугубо візуально щось сказати про імунітет. Так? Ну, може мати інформацію, що вона ВІЛ-інфікована,
так, може мати цю інформацію з народження. І є два аргументи на користь вакцинації у ВІЛ від ротавірусу у ВІЛ інфікованих осіб. Діагноз ВІЛ-інфекції може бути не поставлений до досягнення даного віку і до введення першої дози ротавірусної вакцини. І вакцинні штами ротавірусів є значно-значно ослаблені. Тобто в світовій літературі, іншими словами, немає повідомлень про те, що у ВІЛ інфікованих, можливо, незумисно вакцинованих від ротавірусу, ставалися якісь проблеми. Проте, звичайно, якщо ми маємо діагноз імунодефіциту вродженого, генетично детермінованого, важкого, встановлений, таку дитину ми вакцинувати не будемо, оскільки, скажімо, важкий комбінований імунодефіцит поки до трансплантації. Якщо ми все одно плануємо трансплантувати цю дитину для того, щоб вона вижила, то сенс у цій вакцинації до того, він якби цілком мінімальний, я б сказала, що він близький до нуля. Інші ситуації. Гострий гастроентерит. Ну, здавалося б, це та вакцина, яка вводиться ПЕРОС, вона є живою. Якщо є гастроентерит з плюванням, з поносом, то ну, як же ж би ми ввели цю ротавірусну вакцину? Тим не менше, рекомендовано, що при середній і важкій стадії ступені цього захворювання дійсно не можна вводити ротавірусну вакцину до поліпшення стану. Але немовлят з легким гострим гастроентеритом щепити можна, особливо якщо затримка в вакцинації може привести до неможливості в майбутньому повноцінної вакцинації. Так, от, наприклад, якщо то, так як нам Федір Іванович казав, 4,5 місяці, ніби до 6 місяців могли би встигнути, але якщо затягнемо чекати одужання від легких кишкових розладів, то потім не встигнемо. Тоді, в принципі, ризик не переважить імовірну користь, яку ми отримаємо. Немовлята з іншими хворобами інфекційного генезу середньої тяжкості або тяжким перебігом повинні бути вакциновані, як тільки пройшла гостра фаза захворювання. І вакцинацію не слід відкладати, якщо захворювання це легкого ступеня. Відносно хронічних захворювань шлунково-кишкового тракту, інвагінації кишківника в анамнезі. Теж прозвучала вже сьогодні ця цифра, що власне з ротавірусною інфекцією пов'язують підвищення ризику інвагінації кишківника. Цифри є мізерні, цифри є невеликі, але якщо інвагінація вже була в анамнезі, то введення ротавірусної вакцини підвищить ризик повторного епізоду інвагінації. Тому така вакцинація все ж з огляду на те, що ротавірус рідко з собою являє небезпеку для життя, скоріш всього, ну, мала би бути не зроблена такій дитині. Тим не менше, рекомендовано проаналізувати можливі ризики і користь вакцинації. Вважається, що ротавірусна вакцина при хронічних захворюваннях шлунково-кишкового тракту імовірно принесе більшу користь, ніж ризик. Тобто, знову ж таки, в тому ж гайдлайні від CDC ми читаємо: зважити потенційні ризики і вигоди від щеплення ротавірусною вакциною для дітей з хронічними захворюваннями шлунково-кишкового тракту і немовлята з хронічними хворобами шлунково-кишкового тракту, що не отримують імуносупресивної терапії. Ну, наприклад, якщо є хвороба Крона, так, і отримує імуносупресивну терапію, то це єдиний виняток. А всі інші мають переваги від щеплення ротавірусною вакциною, і вигода перевищує теоретичні ризики. Разом з тим, безпека та ефективність ротавірусної вакцинації не були встановлені для немовлят з цими патологічними станами, тому, безперечно, наявність, ну, скажімо, негативної думки зі сторони батьків може тут нас стримати від вакцинації. За інших обставин ми повинні пояснювати переваги, які дитина отримає від такої вакцини. Тепер те, що ближче для практичного використання КДП, целюлярні кашлюкові вакцини, АДПМ. Протипоказаннями, як і для всіх інших випадків, є тяжка алергічна реакція після попередньої дози вакцини або на будь-який компонент вакцини. А для вакцин з кашлюкових компонентом – енцефалопатія, яка не пов'язана з іншою причиною, крім як проведеною на протязі 7 днів після
перед її початком вакцинації з цільноклітинним кашлюковим компонентом. Причому кашлюковий компонент не рекомендовано в подальшому вводити як цільноклітинний, так і ацелюлярний. Для вакцин з кашлюковим компонентом протипоказом є, пересторогою, де теж ми маємо зважити користь і ризик. Є прогресуючі нестабільні неврологічні порушення, неконтрольовані судоми або прогресуюча анцефалопатія. Особлива увага приділяється синдрому Гіяна-Баре, оскільки, як ви знаєте, напевно, що в інструкції до багатьох вакцин вказано як можливе ускладнення, так? Яке належить до рідкісних, але все ж в багатьох вакцинах воно вказується в інструкціях до вакцин. І тому, якщо синдром Гіяна-Баре спостерігався протягом перших 6 тижнів після попередньої дози вакцини, це також буде застереженням, але не точним протипоказом, оскільки все ж таки в світовій практиці не доведений точний зв'язок між розвитком цього захворювання і навіть якщо вакцинація в часі точно передувала розвитку синдрому Гіяна-Баре. Тим не менше, я думаю, що в даному випадку навряд чи батьки погодяться, правда ж? Тобто тут треба враховувати реалії нашого життя, які б вони були переконливі, все одно, я думаю, за даних обставин батьків переконати навряд чи вдасться. Ну і аналогічно середньої тяжкості або тяжке гостре захворювання з лихоманкою чи без неї, ми маємо почекати, якщо тільки ризик не є більший. Для прикладу, в умовах, коли висока ймовірність контакту з кашлюком в період спалаху, чи якщо з'явився спалах дифтерії, так, то безперечно ми можемо ігнорувати навіть гостре захворювання середньої тяжкості чи тяжке, тому що, в принципі, користь від вакцинації переважить наші ризики. Вакцина від гемофільної палички тут доволі просто. Знову ж таки, алергія є протипоказом, а пересторогою середньої тяжкості або тяжке захворювання. Трошки цікавіше про оральну поліомієлітну вакцину, оскільки вона теж жива. Отже, тяжкі алергічні реакції у всіх випадках фігурують на попередню дозу, а також підтверджений тяжкий імунодефіцит. Ну, знову ж таки, буде ще окремо далі фрагмент, який присвячений буде, в яких ситуаціях саме не можна вводити живу поліо вакцину. Але коли йдеться про імуноскомпрометовану особу, то слід пам'ятати, що ОПВ-вакцину ми завжди можемо замінити на IPV. Так? Тобто тут не є безвихідна ситуація, пацієнт не залишиться у вас невакцинованим, якщо протипоказ такого роду. Пересторогою є вагітність, хоча, знову ж таки, згідно українського наказу, воно би точно було віднесено в протипокази. В гайдлайні американському фігурує пересторога, а також середньої тяжкості і тяжке гостре захворювання. Вакцина проти кору краснухи паротиту. Наголошу, теж жива. Протипоказом точно є вагітність. Бачите, тут вона не в пересторогах, а таки в протипоказах. Також підтверджений тяжкий імунодефіцит і тяжкі алергічні реакції. Пересторогами є тромбоцитопенія, тромбоцитопатія в анамнезі. Так, тобто ось тут треба відзначити той момент, що так, дійсно, вакцина від кору краснухи паротиту в побічних явищах має можливість розвитку тромбоцитопенії. Якщо пацієнт в анамнезі мав таку ситуацію, що він це захворювання вже мав, тут треба бути уважним, обережним, проаналізувати зв'язок з можливою попередньою дозою вакцини, якщо такий був. І якщо пацієнт, наприклад, має добрі захисні титри антитіл, то другу дозу, звичайно, вводити не слід. Якщо ж не має захисних титрів антитіл, то це треба обговорити з батьками і прийняти взаємоприйнятне рішення. Згадувалося сьогодні про нещодавнє введення препаратів крові, які містять антитіла, які можуть інактивувати дану вакцину. Ну і аналогічно, середньої тяжкості або тяжке гостре захворювання теж є пересторогою. Пневмококові вакцини. Дуже легко, дуже просто, при багатьох патологічних станах ми можемо вводити, навіть в ситуаціях, які, скажімо, в наших наказах фігурують як протипоказ. Для прикладу, нещодавно ми вирішували питання в нашій лікарні на предмет вакцинації дитини з синдромом Вернігау-Гофмана, прогресуюча дегенеративне захворювання центральної нервової системи, яке згідно українського наказу
в принципі, є протипоказом до всіх видів вакцин. Так, і тим не менше, з врахуванням особливостей клінічної картини даного захворювання, це є лежачий пацієнт, в якого висока ймовірність респіраторних інфекцій, в якого висока ймовірність розвитку пневмококової інфекції, ми прийняли рішення на користь вакцинації. Так, тобто навіть всупереч нашому наказу, відповідно до здорового глузду, оскільки ці пацієнти не є імуноскомпрометовані, так, щоб вони не відповіли на вакцину. І, бачите, в американському гайдлайні ані в протипоказаннях, ані в пересторогах подібні застереження не зустрічаються, все-таки ми вирішили таку дитину вакцинувати. Ну і вірус папілома людини, пересторогою є вагітність, хвороби середньої тяжкості або тяжкі, а протипоказанням тяжка алергічна реакція. Вакцина проти вітрянки також жива, яка є особливою вакциною, і протипоказаннями до неї є, як і при красносі, вагітність, як і при КПК, вагітність, тяжкий імунодефіцит, тяжкі алергічні реакції на попередню дозу. А пересторогами є отримання специфічних противірусних препаратів, очевидно, мова йде про ацикловір, як ви розумієте, протягом 24 годин до вакцинації. Так само, як і при КПК, нещодавнє введення препаратів крові з антитілами та хвороби середньої і важкої ступені важкості. Ви бачите, що практично до всіх вакцин протипоказом є алергія на компоненти вакцини. Тому на цьому розділі мені би хотілося зупинитися детальніше, тим більше, що сьогодні таке питання з залу звучало, як знати склад вакцини, як точно знати, ну, скажімо, може там якісь алергізуючі компоненти містяться. І я думаю, що тут варто розібрати, тим більше, що в українському наказі 551 ми маємо тільки загальну фразу, що протипоказ надається до усіх вакцин токсинів, якщо були тяжкі ускладнення від попередньої дози у вигляді анафілактичної реакції або токсичної еритеми. До речі, ну, скажімо, усі вакцини та анатоксини, ну, не зовсім усі, а тільки ті, до яких ця реакція спостерігалась, правда? Але стосується всіх видів вакцин. От, алергічна реакція на будь-який компонент вакцини чи анатоксин фактично є протипоказом, але лише до того типу вакцини, на які спостерігалася та реакція. Ну, тут є сторіночка з гайдлайну американського, з гайдлайну CDC, де ви бачите, ну, може не дуже бачите, але завжди собі зможете відкрити, якщо у вас така ситуація трапиться, який великий перелік речовин, до яких може бути алергія, так? Які можуть входити в склад тих чи інших вакцин. Перелік вакцин і вакцинуємо чи не вакцинуємо. Так, таким чином побудовано в американському гайдлайні і доволі детально описано кожну ситуацію. Розберемо, може, не так детально, але, скажімо, не розписано це в українських наказах. Отже ж, спочатку говоримо про білкові алергени. І на першому місці, як можлива причина алергії на вакцини, стоїть курячий білок, оскільки він може бути присутнім у тих вакцинах, виготовлення яких відбувається з використанням курячих ембріонів. І, зокрема, вакцини проти грипу та жовтої лихоманки належать до цієї групи. В рідкісних випадках гіперчутливість до даних білків може привести до виникнення анафілактичної реакції. Тому вакцини, при виготовленні яких використовуються курячі ембріони, протипоказані з особам з анафілактичною реакцією в анамнезі при вживанні яєць. Але з анафілактичною реакцією, так? Тобто не тоді, коли там після вживання яєць просто шкіра чухається, так? Або якщо три прищика з'явилося. А насправді, коли ці реакції є важкими. Якщо в такої особи з тяжкою реакцією при вживанні курячих яєць в анамнезі виникла потреба вакцинації проти жовтої лихоманки, то вона може бути проведена за умови проведення шкірної проби з вакциною перед щепленням та при необхідності десенсибілізації. Звичайно, в українських умовах я, наприклад, ні разу не мала такої ситуації, коли ми це насправді робили, бо, по-перше, люди не так часто цього потребують, по-друге, з тих, що потребують, мізер буде мати таку тяжку алергію на курячий білок, і тим не менше така рекомендація є прописана в CDC рекомендації. Ну і те, що нещодавно появилося в рекомендаціях наглядового комітету за практикою вакцинації,
Це рекомендація проводити вакцинацію проти грипу особам з алергією до курячого білка в анамнезі. Ви скажете, воно не співпадає з рекомендаціями виробника і будете праві. Тобто в інструкції до вакцини написано все ж ні. Так? Більше того, якщо така реакція стається, то доктор ніби винен формально. Так? Але з тої нагоди хочу вам розказати одну ситуацію, яку я мала в клінічній практиці кілька років тому. Дівчинка з тяжкою бронхіальною астмою, алергічним ринітом, атопічним дерматитом, тобто з повним комплектом алергічних проблем, яка давно спостерігається, дотепер спостерігається, хоча вже їй зараз, певно, 15 чи 16 років є під нашим спостереженням. Почали ми її вакцинувати від грипу, напевно, з віку десь 7-8 років. Так, от як вона почала звертатися з астмою, почали її вакцинувати щорічно від грипу, так як це передбачає наш наказ. Крім того, вона часто, значно частіше, ніж на вакцинацію, ходила до мене як до доктора просто лікувати алергію, так? Оскільки перебіг захворювання є тяжкий. І на якомусь етапі в нас виникла розмова, що мама зауважила, що вона має алергію на курячі яйця, але не при їх вживанні через рот, не в їду, а якщо білок курячого яйця попадає на шкіру. Тобто дівчинка, коли досягла там віку, може, років 10 чи 12, стала щось помагати мамі, і вони зауважили, що як білок попадає на шкіру, виникає еритема, свербіння, набряк, кропивниця в місці попадання цього алергену. Тим не менше, попередні роки вона добре переносила щеплення від грипу. Так? І, маючи таку інформацію, може не з того приводу, але загалом, коли ми зробили специфічні ІГЄ, то виявилося, що там до кліщів домашнього пороху, не пам'ятаю, що там до чого було, але до білка курячого яйця алергія дійсно була в таких доволі високих цифрах. Коли надійшла чергова пора вакцинації від грипу, і вони прийшли на вакцинацію, я собі це пригадую і кажу, не знаю, як ми приймемо рішення. Так? І ми прийняли вдвох з мамою і втрьох з дівчинкою, бо вона вже на той момент мала років, може, 12-13, рішення, що раз попередні роки було все добре, то ми і цього року робимо. Днів через 4-5, певно, є дзвінок, тяжка місцева реакція, а мама медсестра. Наскільки тяжка? Кажу, що більше, ніж сантиметрів 3-4? Значно більше. Приходьте, показуйте. Хочу я вам сказати, що такого я не бачила ні до, ні після, ні разу. Місцева реакція така була при введенні стандартному в дельтовидний м'яз, доходила до середини передпліччя. Тобто так вся рука спухла, болюча, дитина зовсім не рухає рукою, отак бідака ходить. Може, якби подзвонили скоріше, може б ми скоріше лікувальні заходи вжили і не була б така тяжка. Але з того часу я її більше від грипу не вакцинувала. Вже 3-4 сезони, може, минуло, і ми більше до тої теми не поверталися. Тому, розумієте, є ситуації, коли є перестороги. Ви, в принципі, можете вести, вона не мала анафілактичного шоку, так? Але це є зона ризику, зона достатньо значного ризику. Тому тут не все так просто. І, в принципі, я шкодувала, що ми ту вакцинацію зробили. Вони віднеслися до того спокійно, оскільки мама медик, дівчинка давно хворіє, високий ступінь довіри між доктором і сім'єю. Але, тим не менше, така от історія мала місце. Говоримо далі про білкові алергени. Отже ж, вакцини проти кору та епідпоротиту також виготовляють з використанням культури фібробластів курячих ембріонів. Однак світовою практикою доведено, що особи з наявною гіперчутливістю при вживанні яєць мають низький рівень розвитку анафілактичних реакцій до даного типу вакцин. І тому не рекомендовано їм проводити шкірні проби з вакциною, оскільки вони є малоінформативними щодо прогнозування розвитку алергічної реакції при проведенні вакцинації. Тому ні шкірні тестування, ні поступово зростаюче дробне введення вакцини і тому подібні заходи не є необхідними перед проведенням таким пацієнтам з алергією до яєць вакцинації КПК. Проте для них значно більше значення може мати алергія до желатину. Такі вакцини, як КПК, проти жовтої лихоманки та вітрянки, можуть містити желатин в якості стабілізатора. І
хоча рідко, але введення власне такого типу вакцин при алергії пацієнта на желатин може призвести до розвитку анафілактичної реакції. Проведення шкірних тестів особам, які мають в анамнезі системні прояви, подібні до анафілактичних симптомів в результаті вживання желатину, може допомогти виявити осіб з ризиком розвитку тяжкої алергічної реакції на введення таких вакцин. Ну, знову ж таки, в практиці доволі нечасто в річному віці може фігурувати така скарга, на що ви маєте алергію на желатин, правда? Желатин в тому віці ніхто насправді в їжу дітям практично не дає, а от в 6 років, в принципі, може і може таке бути. Так, не знаю, як Федір Іванович скаже, але мені здається, що в нас в лікарні також такого випадку не було. Тим не менше, знову ж таки, CDC прописує ці рідкісні можливості. Антирабічна вакцина. Орієнтовно 6% осіб, які отримували ревакцинацію антирабічною вакциною, яку виготовляють з використанням культури диплоїдних клітин людини, можуть мати симптоми, подібні до проявів сироваткої хвороби. І зумовлені такі прояви сенсибілізацію до людського альбуміну, який хімічно пошкоджується препаратами для інактивації вірусу в процесі виготовлення вакцини. Ну, тим не менше, якщо ми зважуємо користь і ризик, то ми плануємо захистити від хвороби, яка потенційно з високою ймовірністю може привести до летального закінчення хвороби. Тому, властиво, скажімо, не можна назвати це протипоказом, але слід враховувати при вакцинації антирабічними вакцинами. Сьогодні вже звучало, що рекомендантна вакцина проти гепатиту Б виготовляється з використанням дріжджів. Так от, розвиток анафілактичної реакції при виконанні цієї реакції є дуже рідкісною реакцією на вакцинацію від гепатиту Б і, власне, може бути пов'язана з гіперчутливістю до білків дріжджів, що в залишковій кількості можуть бути присутні в вакцині. Знову ж таки, в клінічній практиці не доводилось зустрічатися з такими реакціями, але якщо є алергія до дріжджів, бо, скажімо, інколи пацієнти мають виконані тести, і серед них може фігурувати алергія до дріжджів, то слід проявляти обережність. Ну і останнє з позиції алергії – це алергія до латексу. Латекс, як ви знаєте, це є речовина, яку ми в побуті можемо називати гумою, так? Яка використовується в виробництві медичних рукавичок, катетерів та інших продуктів медичного призначення. Зокрема, в деяких вакцинах корки можуть бути латексні, так? Флакони. Найбільш поширеним типом алергії до латексу є алергія контактна, яка реалізується за типом так званим четвертим, що є результатом тривалого контакту з природньою гумою, з якою, наприклад, зроблені медичні рукавички. Якщо пацієнт повідомляє про наявність у нього тяжкої алергічної реакції до латексу, то вакцини у флакона з латексними пробками або в шприці, що містить природню гуму, не повинні використовуватися. І знову ж таки, протокол CDC, гайдлайн CDC, містить деталізовану інформацію про те, яких виробників вакцини можуть містити оці домішки латексу для того, щоб запобігти такого типу реакціям у пацієнтів, тобто, скажімо, змінімізувати можливість побічних ефектів від вакцин. Ну і нарешті останнє вже серед алергії – це алергія до антибіотиків. Як ви знаєте, деякі живі вакцини можуть містити слідову кількість одного або декількох антибіотиків, зокрема таких як неоміцин, стрептоміцин, полімексин Б. Найбільш поширеною серед цих трьох видів антибіотиків є алергічна реакція до неоміцину, яка є гіперчутливістю сповільненого типу і може реалізуватися у вигляді почервоніння сверблячої папули, яка проявляється через 48-96 годин після введення вакцини. Оскільки йде мова про реакцію фактично скоріш місцевого типу, то це не є протипоказом до вакцинації в майбутньому. Так? Разом з тим, особи, в яких була зафіксована анафілактична реакція до неоміцину в анамнезі або до інших складових компонентів вакцини, не повинні бути щеплені вакцинами, до складу яких входять ці антибіотики. Ну і нарешті хочу зазначити, що при виготовленні вакцин ніколи і ні один виробник не використовує бета-лактамові антибактеріальні препарати. Тому якщо є алергія на
пеніциліна, амоксициліна, аугментин і далі по списку. Це зовсім не протипоказ вакцинувати пацієнта. Алергія до тіомерсалу. Тіомерсал є органічною сіллю ртуті, яка використовується при виробництві достатньо багатьох ще типів вакцин. Це і вакцина від гепатиту Б, це і АКДП. Так, алергія до тіомерсалу зазвичай полягає в розвитку місцевої реакції гіперчутливості сповільненого типу. Разом з тим, наукові дані щодо виникнення алергії на тіомерсал є недостатніми. І тому місцева реакція або гіперчутливість сповільненого типу до тіомерсалу не є протипоказом до введення вакцин, які його містять. Якщо я щось там не доказала вам, то решта ви можете подивитися на цю тему на сайті, на який я посилалася, на сайті CDC, проглянувши гайдлайн. Наступний розділ. Наступний розділ – це вакцинація при гострих та хронічних захворюваннях. Наш наказ зазначає так. Планові вакцинації вакциною енотоксином відкладаються до закінчення гострих проявів захворювання та загострення хронічних захворювань і проводяться після одужання або під час ремісії хронічних захворювань. Що можна тут сказати? Тут все передбачено чи не все? Ну, звичайно, не все. Наприклад, знову ж таки, згідно дуже багатьох міжнародних документів, легкий перебіг захворювання гострого не протипоказ до вакцинації. І в багатьох ситуаціях ми проводимо вакцинацію, якщо хвороба не є тяжкою, або якщо прояви не зійшли ще на нуль, але вони вже є невеликими. І, в принципі, цю можливість особливо слід використовувати в так званих часто хворіючих дітей. Часто батьки цих дітей дуже перечулені, не роблять вакцинацію вчасно, мотивуючи тим, що якоби нема коли. Що ми от тільки перехворіли, як тут вже знову свіжа інфекція, що ми рекомендуємо в такому випадку? Давайте ми будемо вакцинувати, як є вже стадія залишкових проявів. Якщо є мінімальний, але світлий проміжок між вакцинацією, тут треба, щоб як лікар, так і батьки були зацікавлені в проведенні цієї вакцинації, інакше це перетворюється в вічну забаву. Так? Ну і завжди є логічне запитання, а чого ж ми не робили на першому році життя? Тоді, коли ваша дитина ще точно не була часто хворіючою, бо не буває часто хворіючих дітей на першому році життя, просто в природі не існує. Ну і ще хочу сказати відносно хронічних захворювань, що ряд хронічних захворювань часто мають просто безперервно рецидивуючий перебіг, тобто світлого проміжку нема. Ті ж самі пацієнти з хронічною нирковою недостатністю, ми що, можемо чекати від них ремісії? Чи пацієнт, з муковісцидозом, та в нього ідеальної ситуації може і не настати зовсім. Так? Чи пацієнт з цукровим діабетом, там ремісія може бути, відносно ремісія, підібрана добра доза препаратів, так? Але з врахуванням того, що таких пацієнтів будуть скоріш всього боятися вакцинувати на дільниці, то ми, наприклад, у нас в лікарні стараємося таких пацієнтів провакцинувати під час виписки, в останню, наприклад, добу перед випискою зі стаціонару, для того, щоб облегшити роботу лікаря сімейного. І, скажімо так, при наявному доброму контакті зі своїм лікуючим лікарем, пацієнт скоріше дасть згоду на це в стаціонарі, ніж удома. Особлива категорія пацієнтів серед хронічно хворих – це імуноскомпрометовані пацієнти. І тут, знову ж таки, український наказ не всі ситуації передбачає, особливо рідкісні ситуації не всі ввійшли в трактування нашого наказу, і доволі часто ми використовуємо клінічний практичний гайдлайн для вакцинації імуноскомпрометованих осіб від 2013 року. Ви бачите, який перелік авторів і дуже відомих клінік, з яких цей гайдлайн походить. Це в основному американські клініки, Великобританія, Канада. Так? Тобто це є ці установи, які ми безперечно можемо довіряти, які, аналізуючи міжнародний наявний до того досвід вакцинації людей з особливими проблемами, виробили рекомендації, які претендують на міжнародний рівень і мають всі підстави використовуватися в Україні також. Цей гайдлайн
поділений на розділи, який включає в себе вакцинацію пацієнтів на первинні імунодефіцити, вторинні імунодефіцити внаслідок ВІЛ-інфекції, вакцинацію хворих на гемато-онкологічні хвороби і солідні пухлини, хіміотерапія у онкохворих, пацієнти після трансплантації стовбурових клітин кісткового мозку і органів, хворі з хронічними запальними, тобто з автоімунними хворобами, може більш звична назва пацієнти, які отримують ту чи іншу імуносупресивну терапію. Також є розділ, присвячений аспленії, і також є окремі пункти, які присвячені вакцинації осіб, які проживають з імуноскомпрометованими особами, вакцинації імуноскомпрометованих при подорожах і відповіді на 23 поширені клінічні питання. Так, тобто ось тут фактично ви можете знайти все, що завгодно, все, що ви тільки можете придумати на тему імуноскомпрометованих осіб. І той гайдлайн, так, сторінок, певно, понад 100 має. Так, тобто, в принципі, є що читати, є що шукати, якщо хочете шукати. Отже, ж коротенько зупинюся на певних клінічних ситуаціях, і хто з пацієнтів має протипокази. Отже, ж при первинних імунодефіцитах, якщо йдеться про дефіцит антитілоутворення, то ми маємо розрізняти, пацієнт отримує замісну терапію, чи це є невеликий імунний дефект, і пацієнт не отримує замісної терапії. Якщо пацієнт замісну терапію отримує, то це автоматично означає, що він отримує повний набір антитіл до інфекцій, проти яких вакцинуються в Європі, так? Оскільки імуноглобуліни виготовляються з крові донорів, а донори є здоровими, а отже ж вакцинованими людьми. Більше того, як Федір Іванович казав, в імуноглобулінах це перевіряють, так, що те тримають бути достатніми. Тому їм не вводять жодних вакцин, мається на увазі інактивовані вакцини, ніби б не мали шкодити, але і якби потреби вводити тут в даному випадку нема. Окрім інактивованих вакцин проти грипу, оскільки донори все ж не гарантують наявність антитіл до сезонного виду грипу, який очікується на наступний сезон. Хоч і інактивовані вакцини проти грипу є під питанням, не факт, що ці пацієнти добре вироблять до них імунітет. Протипоказ ці пацієнти мають, категоричний протипоказ, доведення ОПВ, а також інші живі вакцини протипоказані, оскільки вони можуть спричинити вакцина-асоційоване захворювання. ОПВ не повинні також отримувати люди, які живуть в одному домогосподарстві з такими пацієнтами. Хворі на комбіновані імунодефіцити – це ще більш тяжка патологія, ніж тільки гуморальний дефект, тому таким пацієнтам теж не вводять живі вакцини. А інактивовані вакцини не слід вводити регулярно. Що це означає? Інколи ми вводимо їх для діагностики. Так, діагностика, тобто введення вакцини з перевіркою, виробляє чи не виробляє антитіла, такий тест може бути корисний на етапі встановлення діагнозу. Але регулярно цього робити не слід. Тобто вакцинація по календарю позбавлена сенсу. Єдиний виняток складають діти з синдромом Ді-Джорджі, який може бути неповним. І та клітинна ланка в таких пацієнтів, в значній частині пацієнтів, є добре збережена. Тому при перевірці рівня Т-клітин і наявному непоганому рівні Т-клітинного імунітету пацієнти можуть отримувати вакцинацію КПК та противітрянки. Вакцинація при дефектах фагоцитозу. Як ви, мабуть, знаєте, ці пацієнти мають високий ризик БЦЖ-інфекції. Так? Тобто, фактично, єдина вакцина, яка їм категорично протипоказана, це вакцина БЦЖ, ну також оральна протитифозна, але вона в Україні, по-моєму, зовсім не зареєстрована, ніким не застосовується. Ну і при деяких дефектах в системі фагоцитозу, зокрема при синдромі Чедіака-Хігаші, не вводять живі вірусні вакцини. Вакцинація при дефектах вродженого імунітету, зокрема, якщо є дефект, який стосується системи гамма-інтерферону інтерлекіну-12. Ті пацієнти також особливо вразливі до мікобактерій, тому вакцину БЦЖ їм вводити не можна. А якщо є дефект продукції інтерферонів альфа або гамма, що в наших умовах проблематично довести, я думаю, що в Україні таких пацієнтів зареєстрованих просто нема, бо та діагностика для нас недоступна, то тоді живі вірусні вакцини не вводять також.
Ну і останній розділ – це дефіцити в системі комплементу. Пацієнти отримують весь об'єм вакцинації за календарем. Та ще в ряді випадків при багатьох імунодефіцитах ми вводимо вакцини додаткові. Так звані малі дефекти антитілопродукції. Наприклад, якщо пацієнт має тільки дефіцит ІГА, чи, наприклад, дефіцит продукції антитіл до полісахаридів. Ці пацієнти отримують всі вакцини за календарем, якщо інші ланки імунітету збережені. Правда, ОПВ в цих рекомендаціях їм рекомендують замінити на IPV. Відносно онкозахворювань. Хочу вам сказати таку річ, що відносно онкозахворювань до того часу, як ми отримали в розпорядження цей гайдлайн, ми самі мали доволі серйозні сумніви, і тому років ще 10-15 я особисто пам'ятаю, як я онкохворим нашим писала протипоказ на 5 років. Так? Чому на 5 років? Ну, напевно, сама придумала, так, бо ніде ні в наказах не було уговорено, але з огляду, що, власне, 5-річна ремісія вважається одужанням для більшості онкозахворювань, то так собі і писала. Так? Оскільки не було інших варіантів, я мусила щось вигадати. Так? Всі були задоволені, і онкологи, і ми були з собою задоволені до пори до часу. Але потім, чим більші наші були знання, тим більш зрозуміло, наскільки я помилялася. І от гайдлайн 2013 року пише нам, що вже через 3 місяці після закінчення хіміотерапії пацієнтів слід вакцинувати як інактивованими, так і живими вакцинами. Отже, за 3 місяці після закінчення хіміотерапії імунна система здатна повністю відновитися. Єдиний виняток складає така хіміотерапія, яка включала анти-Б-лімфоцитарні препарати. Так, в тому випадку Б-лімфоцити відновлюються довго, антитілоутворення відновлюється довго, і тоді вакцинація відтерміновується щонайменше на 6 місяців. Також цих пацієнтів додатково вакцинуємо від грипу і пневмококів. Вернемося до питання імуносупресивної терапії. Той слайд вже був, так, як я на початку розповідала про цю дівчинку. Отже ж, в наказі нашому не наведено перелік препаратів, не наведено дози, які є імуносупресивними, окрім кортикостероїдів. Тобто про кортикостероїди сказано, що терапія визнається імуносупресивною, якщо в розрахунку на преднизолон доза складає більше як 2 мг на кілограм і триває більше ніж 14 днів. А про цитостатики, ну, згадано тільки словом цитостатики. Тому тут не можна претендувати на те, що інформація є достатньою для прийняття рішення. Думка багатьох лікарів, які, скажімо, недостатньо добре знають це питання, упирається також в те, що вважають, що при автоімунних хворобах, якщо цих пацієнтів вакцинувати, то ми можемо досягнути загострення хвороби. Насправді таких вказівок ніде в світових даних нема. Навпаки, глобальні дослідження автоімунних маніфестацій, які спостерігаються після вакцинації, вказують, що ті, які істинно пов'язані з введенням вакцини, є дуже рідкісними у здорових людей і зазвичай нетривалими, і мають спонтанне розрішення та сприятливий прогноз, як, наприклад, тромбоцитопенія після КПК. Так? А діти з ревматичними хворобами не мають підвищеного ризику реактивації чи рецидиву хвороби після вакцинації. Тобто, чи ми їх вакцинуємо, чи ми їх не вакцинуємо, ризики рецидиву для них залишаються такими ж самими. Хоча деякі експерти вважають, що протипоказаними можуть бути ті вакцини, введення яких уже спричиняло загострення хвороби, якщо такі спостереження по даному пацієнту раніше були. Ну і слід сказати, що існують міжнародні рекомендації, EULAR-рекомендації про вакцинацію педіатричних пацієнтів з ревматичними хворобами. EULAR – це Європейська ліга ревматичних хвороб. Так? Ну і в гайдлайні, на який я опираюся, 2013 року, міжнародний гайдлайн, є також на цю тему фрази, які звучать майже однаково, що неживі вакцини повинні призначатися пацієнтам з хронічними запальними хворобами, які отримують чи планують отримувати імуносупресивну терапію. При цьому рекомендовано дотримуватися національних календарів щеплення стосовно імунізації проти гепатиту, про це дифтерії, кашлюка, хіп, пневмококів та менінгококів.
А стосовно пневмококової вакцини, рекомендовано визначати титри сиротип специфічних антитіл, щоб переконатися в тому, що вакцинація була успішною, тобто маємо позитивну відповідь у вигляді антитіл. В Україні ми це, звичайно, не можемо зробити. Ну, не звичайно, а на жаль, мабуть, не можемо зробити. Але вакцинувати їх від цих інфекцій можна. ЕОЛА рекомендації, як і гайдлайн 13-го року, рекомендує утриматись від проведення вакцин живими вакцинами дітям з ревматологічними хворобами, які отримують високі дози базових препаратів, цитостатиків зазвичай, та високі дози глюкокортикоїдів або біологічну терапію. Ну, треба сказати, що поняття високої дози, воно мусить бути якимось чином окреслене, так? Ну і режими імуносупресивної терапії ділять на низькодозові та високодозові, зокрема такий препарат, як метотрексат, я підкреслила, бо він найчастіше фігурує в терапії. Отже ж, доза понад 15 мг на метр квадратний в тиждень є високою. Більшість пацієнтів, які не мають тяжкого перебігу, обходяться дозою 10 мг на метр квадратний. Якщо доза більша, тоді вважається високодозною імуносупресивна терапія, і в цьому випадку вакцинація неживими вакцинами ще можлива, хоча потребує контролю ефективності імунізації, а от живі вакцини будуть протипоказані. Якщо пацієнт отримує низькодозову терапію, то йому вакцинація неживими вакцинами дозволена, а живі вакцини, в принципі, також протипоказані, але є одна оговорка. Можливий виняток – це є бустерні дози КПК та вакцинація проти вітряної віспи. І це питання щораз більше обговорюється в літературі і проводять спеціальні дослідження для доведення безпеки бустерних доз у пацієнтів, які отримують низькодозову імуносупресивну терапію. Звичайно, за наших умов, навряд чи такі пацієнти мають великі шанси бути провакцинованими такими вакцинами, так? Тим не менше, сучасні тенденції в даному напрямку слід враховувати, і принаймні неживі вакцини таким пацієнтам слід застосувати. Ближче до кінця в мене є перелік станів, які нерідко помилково вважають протипоказами до вакцинації. Це є і легкі захворювання, це є недоношеність, як ви вже сьогодні почули. Це є етап, коли пацієнт одужує після захворювання або отримує антибактеріальну терапію. Ну, що тут мається на увазі? Ну, напевно, найчастіший приклад – пацієнт з рефлюксом отримує уросептики. Так? Багато хто з урологів, нефрологів кажуть, ні-ні-ні, поки ви оце все не закінчите і поки у вас все не стане добре, вакцинувати вас не можна. А якраз навпаки, якраз поки сейчас санована і поки антибактеріальна терапія є, якраз тоді і варто зробити вакцинацію. Знову ж таки, алергія на пеніцилін та інші алергії, які ніяким чином не пов'язані з вакцинами, тобто алергія там на кліщів домашнього пороху чи якась харчова, окрім того переліку, про який ми сьогодні вже говорили. Так само недавній контакт з інфекцією не є протипоказом і так далі. Відносно неврологічних захворювань, там ще трошки буде пару слайдів наприкінці. Я на тому поки що не зупиняюся, але чомусь нерідко такий стан, як наявність гемангіом, зокрема великого розміру, вважають протипоказом до вакцинації. Так от, до вакцинації, після вакцинації нічого не зміниться. Яка гемангіома була, така і залишиться. Це зовсім не протипоказ до щеплення і один з псевдопротипоказів. Тепер про енцефалопатії. Я думаю, що в Україні, напевно, це найбільша когорта пацієнтів, яким невропатологи чи на вушку шепнуть, що вакцинуватися не слід, чи можуть навіть часом написати, хоча зрідка. Так? Вже тепер в нашій області вже самі не пишуть, вже переживають, що як напишуть, тоді стануть. За це від нас подяку в лапках. От. Так от, хочу сказати, що енцефалопатією в світі вважаються набагато більш серйозні стани, ніж в нас. Так? Тобто там тремтіння рук чи симптом РЕФ далеко не енцефалопатія, як пишуть неврологи у нас. І в світі енцефалопатією вважається дифузне ураження головного мозку, що істотно впливає на функцію або структуру мозку. І можливими причинами є інфекції, метаболічні та мітохондріальні порушення, пухлини мозку, тривала дія токсичних речовин, хронічне прогресуюче ураження головного мозку і так далі. Тобто лише серйозні стани претендують на той термін –
ецефалопатія в тому випадку, коли діагноз не є точним ще. Так? А якщо є можливість його уточнити, то ця ецефалопатія перетворюється в діагноз якийсь інший, неврологічний, поважний. Отже, для з'ясування причини диференційної діагностики треба провести відповідні аналізи для того, щоб ми говорили про насправді щось серйозне або ні. Енцефалопатії насправді інколи виникають хронологічно після вакцинації. І неврологи мають інколи не безпідставну тривогу відносно цих дітей, чи не сталося це внаслідок вакцинації. Не після, а власне внаслідок, так? То пояснення в світі є наступним, що в пацієнтів з енцефалопатією, яка була зареєстрована після вакцинації, зазвичай при наявності відповідних можливостей, вдається виявити генетичне захворювання, яке має маніфестацію у віці після 6 місяців. Зокрема, мутації генів, які кодують натрієві канали, ряд іншої патології ЦНС, генетично детермінованої, просто стартує в часі, в період, коли ми втручаємося з вакцинами. Так? Тобто, починаючи від місяців 2-3, закінчуючи річним віком, і є дуже мало ймовірним, що причиною є вакцини. Так вважається на сьогоднішній день у світі. Незважаючи на те, що у цих пацієнтів можуть загострюватися симптоми при фебрильних захворюваннях, не отримано якихось надійних доказів того, що вакцини провокують такі захворювання, ну, скажімо, служать першопричиною їх. Так? Тобто, так, звичайно, що такі пацієнти можуть мати ризик фебрильних судом. І ще одне, немає необхідності призначати протиепілептичні препарати таким пацієнтам для підготовки до щеплення. У них слід чітко пильнувати температуру. Так? Тому що найчастіша причина виникнення судом після вакцинації є підйом гарячки. А отже ж, якщо ви навчили маму правильно реагувати, правильно і вчасно знизити гарячку, то в даному випадку ви скоріш всього захищені від такого роду неприємностей також. І дитина, і доктор захищені. Коли безпечно проводити вакцинацію, вже сьогодні звучало, легкі хвороби, контакт з хворими, антибіотики, грудне вигодовування, недоношеність, більшість алергій, які не пов'язані з вмістом в складі вакцин, а ті, які пов'язані, ми оговорили, побічні реакції на вакцинацію в сімейному медичному анамнезі, все це не становить протипоказ. Ну і закінчити хочу тою фразою, яка, я думаю, найбільше підходить все-таки до моєї доповіді, що ні одній дитині не повинно бути відмовлено в вакцинації без серйозного обміркування наслідків даного рішення для дитини та суспільства. Йде мова про не тільки дитину, а і суспільство загалом, тому що з кожного окремого нашого пацієнта складається отой та величезна кількість недоробок на вакцинальній ниві, яка обчислюється тисячами і дає нам такі низькі відсотки вакцинації в країні. Дякую за увагу.